зараз декілька слів скажу, як скоріше, як не як громадський такий діяч, як філософ, яким я за фахом, і історик. Знаєте, історія – це найбільш фантастична річ на Землі, тому що жоден письменник-фантаст не створить таких сюжетів, які створює історія. І вона любить такі приколи, так? От в історії вже був борець з фашизмом товариш Сталін. Тепер у нас є борець за євроінтеграцію пан Янукович. Дійсно, все це досить парадоксально. І я можу сказати таку річ, що тут, звичайно, для того, щоб товариш Сталін став борцем з фашизмом, треба, щоб був такий Гітлер поряд з ним. Для того, щоб товариш Янукович став борцем за євроінтеграцію, ну, дякуємо товаришу Путіну за нас європейський вибір, безумовно. Але при всьому тому, ви знаєте, ми довели, і ті, хто тут приходять, вони довели першу чергу. Тому що ті, хто тут приходять, я думаю, пам'ятаєте 2004 рік, пам'ятаєте Майдану 2010-го, і багато хто був у парку Горького з нами і так далі. Нам не треба доводити, що ми не бидли і йдемо тільки, куди нас поведуть. Ми боремося і відстоюємо свій вибір. І зараз вибір буде наш, врешті-решт, безумовно. Зараз, чи може там через рік, там, 2015-му, якщо пацани злякаються в останній момент, ми ж не знаємо, що там у них. Але я скажу таку річ, що на нас чекає в Європі? Те саме, що чекає будь-якого науковця, коли він хоче друкуватися в їхніх виданнях. Дуже багато процедур. Дуже ретельно розписані стандарти. Що таке європейські стандарти життя? Це 14 нудних томів. А в цих 14 томах розписано все, як має бути. Як мають проходити вибори, як має відбуватися суд, як має працювати фінансова система, які мають бути стандарти для молока, пива і так далі, і так далі. Ось за ці стандарти нам і треба воювати. І ми знаємо на прикладі нашому, що, до речі, найкраще тренування для цих пацанів, які при владі, це примушувати їх жити за стандартами. Їм це дуже важко, вони не вміють. Саме їхнє намагання, хоч якось, хоч всіх стандартів дотримуватися, можливо, це величезний крок вперед. І я вважаю, що як воно далі там не буде, але все одно решт-решт буде по-нашому. І я вважаю, що нам не треба доводити європейський вибір. Ми завжди були її Європою. І нам не треба прагнути Європу. Ми вже там. Просто нам треба відчути себе нормальними людьми. Я думаю, що ті, хто зібралися тут, і так вже себе відчувають. І я думаю, що значна частина наших земляків, я думаю, переважна частина щодо цього думає так. І найкраще, що я хочу вам всім побажати, щоб в майбутньому втратили таку гостроту питання, яка саме партія буде у влади. Щоб ці вони були партіями європейського вибору. Дякую за увагу. Шановні собі, були того вартів.